Нову декаду закарпатські рятувальники зустріли порівняно спокійно. Уночі 1 січня 2020-го у районі гори Говерла шукали туриста із Тернопілля. Біля 4-ї ранку хлопця знайшли. Меддопомоги він не потребував. Ще одна надзвичайна подія трапилася на Іршавщині, де горів житловий будинок. Причина пожежі та збитки встановлюються. У зв'язку із святкуванням новорічних свят підрозділи ДСНС області працювали у посиленому режимі. Впродовж новорічної ночі на території Закарпатської області виникли дві пригоди, на які довелося виїздити нашим рятувальникам. Перше повідомлення надійшло о 1:30 з Рахівського району. Там під час проходження туристичного маршруту у підніжжі гори Говерла заблукав мешканець міста Кременець Тернопільської області 1994 року народження. Фактично майже цілу ніч рятувальники гірського пошуково-рятувального пункту села Лазищина діставалися до чоловіка, його було знайдено і близько 7-ї години доставлено до найближчого населеного пункту. Медичної допомоги, на щастя, він не потребував. Ще одне повідомлення отримали іршавські вогнеборці о 1:39 із села Довге Іршавського району. Там, за поки не встановленої причини, виникла пожежа у приватному житловому будинку місцевого жителя. Ну, фактично, там добряче погоріло, вогонь знищив частину домашнього майна та речі, які знаходилися всередині будинку.